Резонанс у Дніпрі. Співробітники поліції зупинили машину, що порушувала правила дорожнього руху. Унаслідок сутички патрульний застрелив чоловіка. Наразі ситуація розслідується. Проте у українців вже розділились думки. Хтось засуджує дії поліцейських, інші виправдовують. Чому трапилась трагедія та хто у ній винен? Ходімо опитувати дніпрян. Винні усі. Можливо, поліцейські поводились недостатньо професійно, але водії та пасажири вели себе просто зухвало. Мені здається, що це була помилка саме поліцейського, тому що, наскільки я просвідомлений, він скористався табельною зброєю, коли перший повинен бути попередній сигнал, тобто в повітря, але він одразу це використав зброю саме проти громадянина. Я думаю, що винен той, хто був в машині. Він почав дівчинку бити. Ви бачили самі по телевізору? Уже у мене сам внук поліцейський, тому вони бідні, розумієте? Як мені здається, спершу треба було зробити попереджувальний постріл, а потім так вже. Але ось стріляти, ну це як-то занадто для мене, здається. Винні дві сторони, тому що водій, він був не згоден виходити з транспорту. Під час воєнного часу це заборонено. А поліцейські – це були дуже, перебільшена міра. Винні ті люди, ті, що напали. Я знаю, що дуже засуджують поліцейського, але, мені здається, мабуть, то був стан ефекту. Звісно, поліція. Поліція винувата в плані відношення к людям, мабуть. Не можна забрати життя в людини. Він, водій, не погрожував нікому, тому… Я за права людини. Винні виключно поліцейські. Вони діяли поза межами. Це повинно бути покарано. Навіть якщо дійсно буде встановлено, що особа була у стані алкогольного сп'яніння. Обі сторони. Тобто і водій, я думаю, що, по-перше, він був у стані алкогольного сп'яніння, наскільки я чув. По-друге, то, що він порушив ПДД, за чого його зупинили. А поліція потрібно просто було, якщо вони не справлялися, то визвати підкріплення, чи стріляти у воздух, чи по ногах.